Ти так гадаєш. Адже вона вже одурила батька, коли пішла за вас. Уміла ж прикидатися вона! І очі батькові, мов, засліпили. Свій задір задаючи так, що той все пояснив чаклунцю. Проте правда. За що б я задав того? Простіть, що надто вас люблю. Я бачу, це вас трохи стурбувало. Ні, ні, трохи. Я боюсь, що так. Ні, не дуже. Подай, Боже, довгий чесний вік. І вам вік довгий. Вірити в ту чесність. А що я заради вас себе природу? У тому й суть, насмілюся сказати. Вона ж все відмовлялася від шлюбу із женихами із її країни. Від рівних її. Достойних. Білошкірих. В природі вскрізь гармонія існує. Розбещеною думкою тут пахне. Чи збоченим смаком, а чи бажанням проти природи. Проте боюсь. Як розум гору візьме над почуттям віки, то щоб вона не прирівняла вас до землячів і не пожалтувала. Високі, найшановніші сеньори, ласкаві повелителі мої,
що Дездемону я за правду. То що правда? Також правда й те, що з нею я допіру одружився. Але оце і вся моя провина. Я провина, язик, така вже удача. До витончених, мирних балачок не мають листо бороками сили. З семи дитячих літ і до сьогодні, крім місяців якихось дев'яти, трудився завжди лише на полі бою з усього, що трапляється на світі. Я вмію говорити про походи, про брязкіт зброї і звитяги ратні. І через те, говорячи про себе, навряд чи зможу я прикрасити справу. Ну що ж, я з ласки вашої про те вам розповім відверто і без прикрас весь хід мого кохання. Розкажу, яким чаром, яким закляттям, яким магічним впливом і яким чарівним зіллям я. Адже у цьому обвинувачують мене, здається. Приворожив Дездемоною до себе. Прошу вас до слідців пошліть негайно і запросіть сюди мою дружину. Нехай вона про мене розкаже все. Коли слова її мою вину потвердять, о, тоді не тільки те довір'я й сам, що ви дали мені. Життя моє, візьміть. Любив мене отець і часто до себе кликав. Про життя питав за роком рік. Про битви й облоги, що я їх пережив. Я починав з дитинства і далі, аж до наших днів. Я розказував про всі мої пригоди. Про зливи дні на морі і на землі, як був не раз на осуд від смерті. Як полонив мене жорстокий ворог і в рабство запродав. Та як опісля я вирвався на волю. Потім я розказував про всі мої мандрівки. Що бачити доводилось мені в краях печер, великих і пустель, безмежних, неродючих, серед скель, що досягають маків каменем. Казав про канібалів людожерів, про тих людей, що голову у них ростуть попід плечима. Слухай, це любила завжди мила Дездемона. Щоразу, які домашні справи було від нас готово відкликали, але на мерщі закінчували їх. І знову приходила. Жадібним вухом моє ловила кожне слово. Я помітив це. І годину вибрав слушно. І вирвати із серця її прохання вдалось мені. Просила вона розповісти докладно все, що досі чула. Лише уривками. Тож я й почав. Часто бачив, що в її очах бриніли сльози, як я казав про злигання, що з молоду зазнав. Я закінчив, мені у нагороду вона послала цілий світ зітхання. Заприсяглась, що дивно це. Придивно гірко, невимовно гірко це. Що краще вже вона того й не чула. Та жалкувала, що сама вона не народилась чоловіком. І натякнула. Мовляв, якби я друга мав такого, який її полюбить, хай би він їй розповів про себе так, як я. І зовсім він схвалив би серце її. По цих словах освідчився я сам. Вона мене так широ покохала за те, що стільки звідав небезпек. А я її за співчуття до мене. О,
чари ті, що я до них вдавався. Касі оцілунків на устах у неї ще ні разу не знаходив. Мені ти прикро шутий. Я б щасливий був. Якби ви старі, якби солдатів, кожен володів її солодким тілом. Тільки б я, про це не знав. Га! Чи це ж можливо, генерале? Люко, доведи мені, що шльондра моя любов. Ти певний доказ дай, або клянуся вічною душею, що краще псом ти був би народився, ані з люті, що росли в мене в грудях давати відповідь. О, дійшло до цього. Я хочу бачити сам. Або дай доказ такий, щоб жодної петлі там не було, де б міг найменший сумнів причепитись. Або з життям. Прощайся. Ні, генерале, змилуйтесь. Рятуй мене, Анебо. Людина ви чи ні? Тепер вже досить. Дружбу прожену одразу, якщо таку породжує образу. Мені зриває. Ти мав би чесним бути. Волію бути розумним я. Бо чесність – то дурість, генерал, що ніколи мети своєї досягти не можеш. Клянуся всім, що тільки є на світі. Мені здається, що дружина чесна. І знову здається, зрадила. Мені здається, що сказав правду. І знову здається, неправдивий ти. Я вимагаю доказів, ти чуєш? Не стерплю, ні, упевнитись я хочу. Як бачу я, вас ревнощі вже душать. І каюсь, що до цього вас довів. Хотіли б ви упевнитись!
хочу. І може ти, сеньоре? Та як же? А? Як упевнитись, мій пане? Хотіли б ви тримати над ними свічку і заскочити їх на ділі, а? Ну, гадаю, що було б нелегко вельми, ну, примусити їх все вам показати. Хай навіть були б вони обоє, як коси безсоромні та гарячі, як мавки, як вовки шалені втічці і непристойні, як брудні п'яниці. Але якщо обставин недвозначних і доказів виразних з вас досить, я здобуду їх для вас!